Кошти на ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи зменшать. Про такі наміри повідомив президент України Віктор Янукович. До 2015-го витрати на Чорнобиль сягнуть 180 мільярдів доларів, що приблизно дорівнює річному ВВП країни. Глава держави вже звернувся до профільних відомств провести перевірку списків людей, які претендують на допомогу. В Чорнобильській аварії 27 років. Аби молодь не забула про трагедію, Міжнародна футбольна асоціація студентів провела турнір на Кубок героїв Чорнобиля. Приймав першість стадіон спортивного комплексу податкового університету. Вшанувати героїв-ліквідаторів приїхали студенти із Білорусі, Росії та Молдови. Відкривав захід заступник міністра юстиції Російської Федерації Алу Альханов і ректор університету Петро Мельник. То, що ми сьогодні робимо, це не тільки ради спорту, по-перше, це ради виховання людей, ради того, чтобы наше подрастающее поколение помнили о своих, знали о своих героях. Такі заходи не лише пропагандують здоровий спосіб життя, а й не дають молоді забути про героїчні подвиги минулого, переконаний ректор податкового університету. Это в память о тех чорнобильцах, потому что у нас вот в Ірпіні сюда были эвакуированы как раз и участники тех ліквідацій и часть людей, которые были вывезены из Припяти, из Чорнобиля. Спортивний турнір планують зробити традиційним на базі університету в Ірпіні.